Та й далі так у столиці перейменували вулицю Сурікова у Солом'янському районі на честь Дениса Монастирського, загиблого міністра внутрішніх справ. Відповідне рішення було ухвалено депутатами Київської міської ради саме на роковини трагедії. Також зазначається, що перед цим дану ініціативу щодо перейменування підтримали жителі столиці на голосуванні. Нагадаю, 18 січня 2023 року гелікоптер з керівництвом МВС зазнав аварію у Броварах і упав на дитячий садок. Унаслідок авіакатастрофи загинуло 14 людей.